Все? Петро Олексійович Порошенко, якому закидали багато що під час передвиборної кампанії, але з усього в сухому залишку вже зараз, з усіх претензій, які до нього є, він проходить свідком в кількох справах, зокрема щодо купівлі-продажу каналу «Прямий», там, ну і ще деяких, так? Тобто, але він там свідок в декількох провадженнях. На вашу думку, як юриста, він заслужив на те, щоб опинитися за ґратами? Я неодноразово говорив. Ми все-таки не «Прямий» канал, де, як ви кажете, вирізали якісь ті моменти, де ви критикували Петра Порошенка. У мене було інтерв'ю на «Прямому» каналі, воно йшло в запису, і я був щиро здивований, коли я його побачив в ефірі, і от просто всюди, де я говорив слово про Порошенка, мені це вирізали, навіть там видно, де я загинаю пальці і перераховую, і мені починають з другого пальця. Ми обговорювали перелік олігархів, і я сказав, що перший олігарх – це Петро Порошенко, там другий олігарх – Ахметов і так далі. Ми почали, в ефірі була розмова з другого пальця, умовно кажучи. Так от, я неодноразово висловлювався з цього приводу, можу лише повторити сам себе, вибачте, може це не зовсім коректно. Я вважаю, що Петро Олексійович Порошенко вчиняв дії, публічно це робив, вчиняв дії, які, на моє глибоке переконання, містять ознаки злочинів. А відтак є достатньо перспектив для того, щоб притягати Петра Олексійовича до відповідальності. Те, що він сьогодні проходить свідком по низці кримінальних проваджень, це не означає, що при певному розвитку подій, при певному зборі доказів його статус не буде змінений. Я не знаю, чи він буде змінений, але це можливо. Тобто вчора ти свідок, а сьогодні ти підозрюваний. Так буває. Чому ДБР перетворилося в орган з вендети попередникам? Складається враження, що деякі провадження навіть звучать там до абсурдного, наприклад, щодо відправлення моряків в Керченську протоку. Ну, тобто це функція головнокомандувача, він так вирішив, він відправив, так? Є провадження з цього приводу, Петро Олексійович там проходить свідком. От з вашої точки зору, як політика, юриста, це нормально? У мене складається враження, що ви мене з кимось переплутали. Моє прізвище не Роман Труба. Я точно не очікую. Ну, слава Богу. Він сказав, що він зобов'язаний порушувати провадження за всіма зверненнями, якщо вони викладені юридично грамотно. Ну, от він відповів на ваше питання. Тобто, а ви як політик, як гадаєте? Дивіться, це взагалі повинно викликати запитання чи ні? Дивіться, я вам можу точно сказати, навести приклад, де я бачу склад злочину у Порошенка. І це все публічно. І я про це написав у відповідній процесуальній формі. Пам'ятаєте, свого часу указом Порошенка була створена НКРЕКП, і туди був призначений керівником пан Вовк, той самий Вовк, який нам підвищував тарифи. Оця дія Порошенка визнана неконституційною. Тобто це означає, що президент свідомо перевищував свої повноваження. Чому свідомо? Тому що маловідомий народний депутат Власенко про це Порошенко писав. Що ця дія незаконна, Петро Олексійович, скасуйте указ. Він цього не зробив. І чим це може загрожувати? Це називається перевищення влади або службових повноважень, яке завдало тяжких наслідків необмеженій кількості людей. Тут ще потрібно оцінити умисел, замисел я ще раз і так далі. Ні, дивіться, умисел на те, що він розумів, що він діяв неконституційно, у нього є. Бо є лист народного депутата, який йому каже, Петро Олексійович, це неконституційно. Він на це не звернув уваги. Це його питання. А ви звернулися з цим ДБР? Звісно. Але провадження не відкрите? Я не знаю.